Прокурор Волині Тарас Безрукий представив першого заступника прокурора області Олександра Шамринського. До призначення на цю посаду він працював начальником відділу організаційного та правового забезпечення обласної прокуратури. Дивлячись на сімейні зв'язки пана Шамринського, стає ясно, що він не випадкова людина на таких високих посадах в органах прокуратури. Адже Олександр Шамринський є сином багаторічного очільника Ковельської та Луцької прокуратур Євгена Шамринського. З офіційної біографії Шамринського-молодшого відомо, що свій тернистий шлях в прокуратурі він почав турувати у 1998 році. Цікаво, що саме у цьому році його батько Євген Шамринський став першим заступником прокурора Волинської області, а згодом на початку нульових працював на позиції виконуючого обов'язки прокурора області. Складається враження, що у Волинській прокуратурі головне приналежність до якоїсь прокурорської династії, бо ж виходить, що тут посади передаються від батька до сина у спадок, наче сімейна реліквія.